20 бігбордів розміром 3 на 6 метрів збираються демонтувати у Хмельницькому, щоб розвантажити середмістя від великих рекламних конструкцій. Для зручності в управлінні архітектури місто розбили на 4 укрупнені економіко-планувальні зони, розповідає фахівець з реклами Валентина Кравченко. Порахували, у нас буде до 20 бігбордів по центральній частині міста. Ми їх плануємо перенести на інші мікрорайони. Але це у співпраці з розповсюджувачами зовнішньої реклами, що вони дозволи не будуть припинені, договори не будуть розірвані. Ми будемо розповсюджувачам пропонувати інші місця. Поступове звільнення Хмельницького середмістя від бігбордів передбачено проєктом рішення про порядок розміщення зовнішньої реклами. А от розповсюджувач реклами Володимир Падалко вважає, перед впровадженням нововведень варто розібратися із незаконно встановленими рекламними конструкціями. Їх кількість, на його думку, за останні 5 років у Хмельницькому значно збільшилася. Є, на жаль, підприємці, які працюють поза межами правового поля, і вони чудово себе почувають в нашому місті, вони існують, вони навіть, можливо, ми не відслідковуємо, нарощують об'єми своєї діяльності. Представниця громадського об'єднання «Жар» Альона Береза зазначає, управління архітектури, яке надає дозволи на розміщення рекламних конструкцій, наразі не має реєстру, а це, на її думку, дає простір для керування рекламною цариною у ручному режимі. Хотілося б реально бачити, які місця в нас є реально відведені для розміщення реклами, хто має дозвіл так на розміщення саме в цих місцях, що там розміщується, от які періоди. Тому от якщо не буде цього порядку в реєстрі відображено, то з ним і не те, що управління ми не можемо розібратися, управління не може розібратися. Проєкт рішення виконкому про порядок розміщення зовнішньої реклами нині на стадії публічних консультацій, зазначають у міській раді, після чого документ має бути затверджений депутатами міськради. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.